Справу підозрюваного у колаборації Івана Сушка розглядатимуть без присутності обвинуваченого. Таке рішення сьогодні на підготовчому засіданні ухвалив Орджонікідзевський районний суд Запоріжжя. Спочатку повномасштабного вторгнення Росії Іван Сушко обійняв посаду самопроголошеного голови селища Михайлівка Васильівського району. Наразі його звинувачують у зайнятті посади в незаконних органах влади на тимчасово окупованих територіях за ознаками частини 5 статті 111.1 Кримінального кодексу України. Правопорушення передбачає покарання від 5 до 10 років позбавлення волі з можливою конфіскацією майна. Законодавством дозволено здійснювати судовий розгляд провадження за відсутності обвинуваченого, за дотримання певних умов, як того передбачено Кримінально-процесуальним кодексом. Зокрема, це оголошення його в даному випадку в міжнародний розшук і дотримання стороною обвинувачення під час здійснення спеціального досудового розслідування певних умов щодо повідомлення обвинувачення. 24 серпня у соціальній мережі з'явилася новина, що начебто Івана Сушка вбили. Попри цю інформацію, судовий процес не припиниться, повідомив прокурор Євген Сердюк. На теперішній час ані в сторони обвинувачення, ані в суду немає жодних офіційних підтверджень цієї інформації. Це лише публікація в СМІ, і стверджувати про те, що обвинувачений загинув чи помер, ми не можемо. І розгляд справи буде продовжуватися в порядку спеціального судового провадження.